Ніколи не думали, що орхідея може бути прикрасою. Цей дизайн простий і помітний водночас. Все поетапно, без зайвого. Потрібно бісер 11 розміру, блакитний, прозорий, чорний, світло-блакитний, намистини 6 см, дріт, волосінь. Відрізаємо 36 см дроту, нанизуємо 7 блакитних бісерин і опускаємо вниз, залишаючи 6-7 см з краю. Робимо петельку приблизно 1 см і закручуємо 3-4 рази. Нанизуємо ще 7 блакитних. Закручуємо обидва кінці. Короткий поки залишаємо. Працювати будемо з довгим кінцем дроту. Другий ряд. 3 прозорі, 7 блакитних. Обертаємо один раз навколо петельки. Далі 5 блакитних і 5 прозорих. Знову обертаємо. Третій ряд. 6 прозорих, 8 блакитних. Обертаємо. Потім 5 блакитних, 9 прозорих. Обертаємо. Четвертий ряд. 12 прозорих, 6 блакитних. Обертаємо.
потім 12 блакитних і 6 прозорих. П'ятий ряд. 21 чорна бісерина. Обертаємо. І ще один такий самий. Складаємо кінці разом. Закручуємо 5-6 разів. Загинаємо петельку до основи. Так плетемо 4 пелюстки. Для серединки відрізаємо приблизно 16 см дроту. Нанизуємо 14 світло-блакитних бісерин. Складаємо дріт навпіл. І закручуємо 2-3 рази. Далі нанизуємо 20 світло-блакитних бісерин. І знову обидва кінці закручуємо. Таких деталей робимо ще 2. Беремо 3 пелюстки, скручуємо їх разом біля основи. Після цього додаємо ще по одній пелюстці з боків. Також скручуємо між собою. Тепер 3 маленькі серединки. Вставляємо їх всередину квітки. Та добре все скручуємо. Зайві кінці обрізаємо. Тепер загинаємо дріт вгору.
та формуємо петельку. Для своєї довжини я відрізаю 120 см волосіні. Нанизуємо одну намистину і 3 бісеринки. Проходимо волосінню назад у першу бісерину. А далі в намистину. Зав'язуємо 2-3 вузлики для фіксації. Після цього нанизуємо бісер в довільному порядку. Просовуємо волосінь у петельку квітки. Виводимо між пелюстками вгору. Нанизуємо намистину та ще 3 бісеринки. Знову назад у першу. Потім у намистину. Обертаємо волосінь навколо петельки. Таким чином виводимо нитку в потрібному напрямку. Продовжуємо нанизувати бісер далі. Це був один із варіантів, як можна поєднати намистини, бісер і дріт у ніжну прикрасу. Коли хочеться чогось легкого, але з родзинкою. Орхідея виглядає особливо. Якщо ідея сподобалась, тисніть лайк, пишіть у коментарях, які кольори обрали б ви. А головне, далі буде ще більше краси з бісеру.